День поля 2017 на Золотоніщині традиційно похвалилися врожайними здобутками. На території місцевого фермерського господарства зібралися аграрії з усієї області. Їм продемонстрували зразки різних сортів найпопулярніших культур. Поза традиційними виклали на врожайний подіум і гібридні версії. Обходили поля разом із фермерами і наші колеги. На врожайні оглядини зібралося кількадесят осіб. Головний аграрій району якістю цьогорічного соняшнику каже задоволений. Пустих нема, нема. Добре. Попри негоду, говорить, черкащани працюють не покладаючи рук. Ви знаєте, що наш Золотоніський район попав в таку буревій, що деякі участки дуже знищені, в тому числі кукурудза, соняшник. Але ми не, як той казав, падаємо духом, працюємо на благо нашого району, держави, області. Представники фірми-організатора заходу кажуть, цьогоріч очікують хорошої врожайності від городнього сонця. На всіх демополях, там, де в цьому році я висіяв їх, в принципі, ну, непогані результати. Планую за 10 тонн урожайність. Організатори частують усіх гостей кукурудзою, зрощеною власними силами на тутешніх полях. Учасники золотоніськими аграрними смаколиками ласують із задоволенням. Смачна кукурудза? Ну, дуже смачна. Дуже смачна. Задоволені? Спробуйте. Супер. І соняшник смачний, і кукурудза смачна. Все супер. Поза тим, хваляться і іншими врожайними здобутками. Після тривалої екскурсії найрізноманітнішими сортами менеджер компанії пояснює, за технологічним устаткуванням їх фірма абсолютно не поступається зарубіжним колегам. Той завод, який ми маємо в Черкасах, за оснащенням, за обладнанням, за інноваційними установками калібрування і іншими етапами підготовки насіння, він є найсучасніший, який сьогодні є в Україні. Від врожайних успіхів цьогорічних соняхів до кукурудзяних. Експерт пояснює переваги і недоліки кожного із сортів. Це рівномірний розподіл і прискорене переміщення води і поживних речовин між органами рослин. Аби оглянути всі врожайні успіхи золотоніссів, гостям знадобилося понад 3 години. У прийдешньому році обіцяють, якщо не розширити аграрний асортимент, то хоча б не зменшити врожайних обертів. Богдан Маруніш, Сергій Косенко. Віка новини.